6:3 на Хмельниччині запровадили новий погодинний графік відключення електроенергії. У Хмельницькому вручили нові машини швидкої допомоги, до яких лікарень направили автівки. Тисячі за кілька годин в обласному центрі виготовляють окопні свічки для українських військових. Як долучитись до волонтерів? Відсьогодні на Хмельниччині запровадили 6 черг погодинних відключень за схемою 6:3. Тобто відключення триватимуть 6 годин, після чого електроенергія розподілятиметься 3 години. Про це Суспільному Хмельницький повідомили у відділі зв'язків з громадськістю «Хмельницькобленерго». Причина схеми 6:3 – масовані атаки на енергетичні об'єкти України, через що в об'єднаній енергосистемі зберігається суттєвий дефіцит електричної енергії. Як тільки ситуація поліпшиться, на Хмельницьку область доведуть більший ліміт. Графік погодинних відключень змінять під схему 4:4 або ж 4:12, де друга цифра – кількість годин розподілу електроенергії. Наразі відключення за схемою 6:3 заплановане в області також протягом 31 січня та 1 лютого, йдеться у повідомленні. Дізнатись, до якої черги належить ваша адреса, можна на сайті «Хмельницькобленерго». Зараз в селі Кадиївка Ярмолинецької громади відключення електроенергії за графіком з 11-ї години. Одна з місцевих жительок Антоніна Островська розповідає, в її будинку є і конвектор, і грубка для опалення помешкання дровами. Жінка вийшла на пенсію після 40 років вчителювання та зараз доглядає літню матір. Показує, чим запаслась на час відключення електроенергії. Дивлячись від настрою, це романтика. Якщо мені хочеться пофантазувати, то в мене є така свічечка, от запалюють такий фонарчик. Ну, це вже новорічні свята закінчилися, але була така в мене альтернатива світла. Немає світла – не біда. Є в нас альтернатива світлу. Є, слава Богу, і батарейки, і світильники, і радіоприймач на батарейках, і свічки. Ну, що завгодно. Зараз нема великої проблеми в тому, що немає світла. Ну, трошки дискомфорт, звичайно, бо привикли до телевізора, до інтернету. Таких благ нас позбавляють на години 2-3-5, теж не страшно. Ще одна жителька Кадиївки Ольга Куровська щодня дістається на роботу в обласний центр, в селі тримає господарство та створила на своєму подвір'ї ландшафтний дизайн із різноманітними рослинами, а також тримає павичів. Показує, за періоди вимкнення електроенергії зібрала декілька приладів для освітлення будинку та господарства. Придбала таку акумуляторну, не акумуляторна, вона заряджається, коли є світло, ми вмикаємо, а так то вона... Як нема світла, включаємо, тут є різні режими, і нам вистачає, щоб і вечерю приготувати, і уроки почитати, бо все не зробиш без світла. Інтернет все-таки нам потрібен зараз. І якщо десь на двір виходимо, отака акумуляторна лампочка, можна її підвісити і робити свої справи. От, користуюся ще, як колись. Купляємо керосин, теж, коли вдруг от не вистачає все-таки заряду, то користуємося, як колись, в давні часи. Тут от крутиться, вимикається така ленточка, вона підкручується, запалюється і вдівається. І треба трошки скрутити вогонь, щоб не коптило. Можна свій побут підлаштувати, так само приготувати їсти чи що зробити, стірка, все це можна призвичайтися. Якщо це по графіку, не, проблем сильних нема. Нагадаю, наразі величина навантаження на Хмельницьку область становить 50% від потреб електропостачання. За словами технічного директора Хмельницькобленерго Олексія Філіпчука, через це в області запроваджено 6 черг вимкнення електроенергії. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. На Хмельниччині попрощались із військовим Сергієм Філінським. Чоловік загинув у боях за Україну на Донеччині. Інформацію про це підтвердили у Судилківській сільській раді. 25 січня цього року Сергій Філінський дістав поранення несумісне з життям. У чоловіка залишилось двоє дітей. Похоронили військового у селі Червоний Цвіт Михайлюцької тергромади. Пробили каску, пробили мені коліматорний приціл. 34-річний військовослужбовець Вадим з позивним «Хара» вижив після влучання авіаційної ракети у його бліндаж. За словами Вадима, у перший день повномасштабного вторгнення добровольцем пішов до військомату. 7 година вечора я вже вийшов з військомата і десь 9
Я вже 10-та, я вже зібрав речі, 9-10 годину вечора я вже з речами був у військкоматі і вже був готовий. Я виконував функцію зв'язку, ми там вивчали радіостанції, підключали зв'язок, налаштовували свій моніторинг, а потім я вже перевівся в іншу бойову роту. Роти контрдивізійної боротьби по знищенню ворожих ДРГ. Вадим каже, поблизу Бахмуту у полі тримали висоти, аби ворог не міг увійти в місто з флангів. Ці висоти, що ми тримали, забезпечили те, щоб Бахмут неможливо було взяти в кільце. Йшли дуже сильні інтенсивні бої, були ближні бої, дуже багато орків йшло в наступ. Військовослужбовець позивним Хара пригадує, через інтенсивні обстріли під Бахмутом кілька діб не мав змогу навіть поїсти. Був такий ґрунт і глина, яку неможливо було вдобати. Більшість, коли ми приходили на позиції, ми знаходилися там від противника, наприклад, 150-200 метрів від противника, який постійно нас накривав. І були такі бої, наприклад, у нас, що я за добу там з'їдав, наприклад, один снікерс, да, і два ковтка води. Міномети і виїжджали ще танчики, більшість міномети. Якщо ближня дистанція, то вони мінометами. Якщо дальня дистанція, десь потрібно було до села їм достати, то вони градами. Ну і йшли і фосфори були, і касети були. Поранення отримав 5 грудня під Бахмутом, розповідає Вадим. Ми вийшли на позицію, 5 чоловік, теж на саму крайню ліву, і ми чекали темряви. Літак летів на Бахмуті, там його не збили хлопці, не попали по ньому, і він зробив такий крюк і з тієї сторони, з іншої, вистрілив по нам. І десь 14-й годині оце прилетіла ракета авіаційна. Тут мене відбило, тут мене прошило, мене з лоба дістали і, звичайно, діставали осколки. Поранення отримав Вадим та його побратим. Коли вдарила ця ракета, мене підняло і вкинуло. Мені відбило осколком тут носа, осколок через шолом, там теж декілька, 2-3 осколки зайшли в шолом, один під лоба, лопли дві барабанки, контузія очей, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма і осколок там рука і нога. Мого товариша, і ще перелом пазухи носової. Мого товариша теж контузія, два перелома. Вадим каже, пораненим 2 кілометри йшов до місця евакуації. Посадці, яка обстрілювалася, потрібно було ще пораненим пройти. Там ми вийшли, але дякувати Богу, ніхто нічого не обстрілював. За словами Вадима, у шпиталі йому видалили уламки з очей. Зір, каже воїн, повністю не відновився донині. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Станом на 30 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 126 650 російських військових. Противник втратив 3201 танк та 6369 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2196 артилерійських систем, 453 реактивні системи залпового вогню та 221 засіб протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 293 літаки, 1947 безпілотних літальних апаратів та 284 гелікоптери, 5041 одиницю автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 199. За 341 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Ключі від 4 автівок швидкої допомоги отримали представники різних бригад, у тому числі і Шепетівської станції екстреної допомоги. Фельдшер з медицини невідкладних станів станції Олександр Гара каже, для надання допомоги населенню нова машина необхідна. На даний час це сучасний автомобіль, дуже багато тут апаратури є, дефібрилятор, монітор пацієнта, кисневі балони, тобто для... Все, в принципі, сучасне і відповідає на даний момент всьому, щоб надавати допомогу. Сама Шепетівська станція складається з підстанції, але автомобіль йде саме на Шепетівську станцію. У нас зараз є 6 автомобілів, працює цілодобово 4 бригади. Нові автомобілі закуплені Міністерством охорони здоров'я і передані на Хмельниччину, каже тимчасово виконуюча обов'язки директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Дані автомобілі будуть розподілені по слідуючим підрозділам. Два автомобіля залишаються
залишається в місті Хмельницькому. Один автомобіль іде на Кам'янець-Подільський і один автомобіль на Шепетівську станцію екстреної медичної допомоги. Один автомобіль орієнтовно на вартість 2 мільйона. Це автомобілі є неповноприводні, тому в першу чергу вони йшли там, де місцевість не є гірська. Парк екстреної та невідкладної допомоги області мав оновитися майже на 70 автомобілів, розповідає директор департаменту охорони здоров'я області Олександр Завроцький. Через війну цю програму призупинили. Є певна кількість транспорту, яке підлягає модернізації або оновленню. Вони вже вислужили значний термін, але, в принципі, вони зберігають свої спроможності щодо виїзду на лінії і надання допомоги бригадами хворим, які її потребують. За словами Олександра Завроцького, в області планово потрібно замінити 63 автомобілі екстреної допомоги. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький. До речі, ось така картонка, паличка, загинається, щоб не випадала, і просто закручується. Дмитро Приходько показує, як робити окопну свічку. У Хмельницький Дмитро приїхав за кілька днів до початку повномасштабної війни Росії проти України. Зараз тут волонтерить для українських захисників. Я тут кручу свічки, тому що мені це подобається, і я допомагаю нашим військовим. Ти вже багато сьогодні зробив? Ну, більш-менш, думаю, коробку ми разом зробили всі. Ну, я сітки плівну маю. В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» збираються хмельничани та вимушені переселенці. Вони виготовляють окопні свічки для військових, розповідає представниця офісу Світлана Каретун. Працюють так по кілька годин. Цього разу прийшли 30 волонтерів. Зазвичай ми збираємося раз на два тижні, а в середньому ми накручуємо близько 1000 свічок. І якраз на ці два тижні, аби їх позаливати і попередавати військовим. Нарізає картон для свічок Володимир Сарахман. Разом із дружиною Оленою чоловік переїхав із Маріуполя у квітні через повномасштабне вторгнення Росії. Тут сім'я волонтерить у вільний від роботи час. Так як я ріжу зразу всю коробку, то дівчат виходить трошки повільніше. Ну, я так прискорюю процес. А мета одна, наша віра в перемогу непохитна. Все це робиться заради нашої перемоги. Ми будемо все робити, аби якомога швидше потрапити до Маріуполя, до українського Маріуполя. Воїнам волонтери передали безкоштовно більше 6000 окопних свічок, каже Світлана Каретун. За її словами, свічки отримують українські військові по всій лінії фронту. Ми передаємо військовим на різних напрямках, тобто не тільки хмельничанам чи хто з області, тобто будь-кому зі всієї куточки України, хто до нас звертається. Часто до нас приїжджають і самі військові, які, наприклад, тут відпустці на декілька днів, то вони беруть ящики собі свічок. Саме до нас звертаються і волонтери, родичі, друзі військових. Вдруге для військових прийшла робити окопні свічки місцева жителька Тамара Брицька. Тут вже були матеріали, чи ви приносили, може? Матеріали були. Так, я так свого не приносила. Я так то бляшанки ці то кидаю в ті контейнери, які є в місті. Матеріали до свічок, а це картон, металеві бляшанки та віск приносять люди, розповідає Світлана Каретун. В нашому місті є жовті контейнери, більшість з них розміщується біля ЖЕКів, тобто в ці контейнери можна приносити бляшанки. Прохання, аби ці бляшанки були чистими. Найбільша потреба – це саме в парафіні воску, це те, чого найбільше не вистачає. Свічки, які накрутять тут люди, каже Світлана Каретун, залють воском працівники центру управління відходами. Після цього відправлять готові вироби на фронт. За словами Світлани Каретун, такі окопні свічки робитимуть до кінця холодів. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.